До Львова завітав засновник Радіо Марія отець Тадеуш Рицик. Він очолює найбільший католицький медіаконцерн у Польщі, до якого входить не лише Радіо Марія, а й католицьке телебачення «Тервама». Під час візиту до Львова Тадеуш Рицик з командою журналістів відвідали осередки біженців, які працюють у Львівській архідіецезії. Там польські журналісти записували розмови з людьми, які через війну змушені були залишити свої домівки і шукати прихистку у Львові. Зокрема, делегація польських медійників відвідала притулок для біженців у Бенедиктинському монастирі у селі Солонка біля Львова, центр біженців у парафії святого Йоанна Павла ІІ у Сокільниках, а також парафію святого Михаїла Архангела на Сихові, де також приймають людей, які втекли від війни зі сходу країни.